Добрый день. Я злой и страшный серый волк. Волк! Да. Ще не зупинки, а те, що ми під'їхали, порушуєте право дорожнього руху. Стоїте в зоні дії дорожнього знаку 34. А де він? Встановлений на цій вулиці. На початку даної вулиці. Да что ты, черт побери, такое несешь? На початку данной улицы? Так. И что дальше? Вы стоите в зоне дии данного знака. А где эта улица начинается? Саме эта улица? Ну, вы говорите, на початку данной улицы. Где она начинается? С перехрестя на улице Шелушкова, Київська, встановлений знак. По улице по правой стороне 3.34. То знак где встановлений? На перехрестку Шелушкова, Київська, чи на початку данной улицы? На початку відрізку цієї вулиці. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що я не бачу цього знаку. Я вон їхав зі сторони автовокзалу. Так. Повернув наліво, от, перед цим будинком. Повернув так. Наліво. Проїхав через двір, шукав так. Відділення Приватбанку і виїхав от відразу за цим будинком. І знаку я не бачив. Вот, банк. Да, все. Давайте, подожду здесь. Я знаю, знак мы не бачили. Я объясняю, что я вот, видите, вот. Вот повернув налево, проехал по двору цього будинку и сразу за будинком выехал. Я зрозумію. Давайте зараз перевіримо ваші документи. Передають місячне ВДА, реєстраційні документи страхової полісі. А з приводу чого будете перевіряти? Смисл в тому, що ви... Не смисл, а з приводу чого? З приводу порушення, да. ПДР. Дивіться, я вам ще раз скажу, що я порушив би, це щоб я стояв би біля знаку, щоб я його бачив. Я вам розказав, як я рухався, розумієте? Те, що ви кажете, підучіть, можна я скажу, так? Те, що ви кажете, що там є знак, ну, я поліції, я довіряю, що там є знак, але я посилаюсь на правила дорожнього руху, а при руханні я маю чітко бачити всі знаки, всі забороняючі мені знаки зупинки, всі розмітку. Я вам кажу, що я не бачив. Дивіться, я вас розумію. Так. Да. На даному етапі я перевірю ваше право керування даного транспортного засобу, а потім на свою думку вирішу, що це ваші маневри підставою. Дивіться, я вам хочу що сказати, що документи перевіряються тільки при підозрі скоєнні правопорушення. Я вам сказав, що як я рухався. А ви дивіться, якщо ви вважаєте, я вам тільки дам документи, якщо ви будете складати постанову на мене, да? Наприклад, як за порушення. Ну, якщо ви не будете, я вам не бачаю за потрібне давати вам якісь документи для перевірки. І що ви хочете, скажіть, будь ласка, мені, що ви хочете щось нового побачити в моїх документах? Ну, я нічого нового, я там... Ну, ви їх не бачили, чи ті документи, чи що? Дивіться, водій. Ви хочете документи побачити взагалі, чи мої іменно документи? Я вам пояснив, чому я до вас підійшов. Та я вам пояснив, що... Я почув, по-друге, згідно з законом України про національну поліцію, а саме стаття 32 закону про національну поліцію, я маю право перевірити документи. При підозрі скоєні правопорушення. Так, в даний момент ви порушуєте право дорожнього руху. Ні, дивіться. Це є порушення права дорожнього руху. Я вам скажу, що тут вбачається 247 стаття адміністративного кодексу. Тут відсутність складу правопорушення. Це буде працювати справу. Бо слухайте, бо... Я буду розглядати справу, я тоді рішення. Бо водій керується такі правилами дорожнього руху, які є на цей час. Я вам ще раз повідомляю, що я нічого не порушував. Жодного знаку я не порушив. Я його, по крайній мірі, не бачив. Як до вас можна звертатися? До мене можна звертатися Сергій, мене звати. Дивіться, Сергій. Я дивлюсь. На даному етапі я вам перерахував те, що ви зобов'язані зробити, ви це робите, а потім я
розгляну справу і прийду до рішення, виносити вам постанову за дане правопорушення чи ні? Чи ви дійсно виїхали з даного провулку і дійсно не бачили? Я з даного провулку не виїжджав. Щоб я виїхав з даного провулку, то це вже був би перехрестя. Знак вже не діяв би. З дворової території. Так, дворової території. Да. Якщо ви дійсно так прийду до такого рішення, значить я вас попереджу і скажу, що наступний раз, коли будете виїжджати з даної придворової території, що ви знали, що люди... То це не ви, це ви не мені маєте казати, це ви маєте сказати дорожнім службам, щоб поставили дублюючий знак, щоб продублірувати, що тут знак 334, а не... Я спілкуюся з вами, а потім передам всі ваші слова... Да не мої слова, ви маєте робити, розумієте? Не переживайте. Від мене зараз ніякого складу правопорушення немає. Далі що хочу зазначити, так само тут нема... розмітки сплошної. Я міг тут саме сказати, що я вон там розвернувся би, хоча я такого не робив, але я міг би так сказати би. І так же саме мені було, так, не було би. Не будемо гаяти час. Добрий день. Так, як патрульна поліція Литва Нікіта. Да. Дивіться, ви усуваєте своє правопорушення чи ні? В даному випадку. Справа в тому, що у нас завдання висить. Ми просто під'їхали до вас, щоб ви усунули дане правопорушення. Так я ж кажу, що я не скоїв ніякого продавого правопорушення, ви кажете, що усунували. Ну, дивіться, ми вам повідомили, ви кажете, що ви не бачили цього знака, так зрозумів, так? Я там навіть не їхав. Ну, то добре, а ми вам повідомляємо, що там є знак, тут заборонено здійснити зупинку. Все, будь ласка, добре. Усуньте правопорушення, добре. А ми поїхали на завдання. Добре, добре. Добре. Все, на даному, але закінчимо. Перевіримо, чи маєте право керування, чи є у вас права посвідчення водія? Нема. Добре, а реєстраційний документ транспорту? Теж нема. Добре, на кого транспортний засіб зареєстрований? На мене. Хто ви? Сергій. Ще далі. Хватить вам? Я рухаюсь? Коли... Ви зараз дивіться, чиняєте? Я хочу вам що вам сказати. Що я вчиняю? Ви зараз чиняєте адміністративне правопорушення. Товариш Вовк. Я вам хочу сказати, що коли я рухався, в мене всі документи були з собою. На даний час, коли я зупинився, в мене їх нема, бо документи вийшли з іншою людиною. Ну, мої документи вийшли з іншою людиною. Я це допускаю, можливість даних ваших правдивість, ваших слів. Але для того, щоб усунути дане правопорушення, вам треба звідси уїхати. Розумієте? Я розумію. Зараз от прийде людина і я уїду відразу. Бо в неї мої документи, я не можу без документів рухатися. Я би з удовольствием би, ну... Саш, дай мені блокнот. Блокнот, дай, пожалуйста. І ручку. Сергій, на кого зареєстрований автомобіль? На мене. Прізвище, ім'я, по батькові. Моє прізвище, ім'я, по батькові? Можна не буду казати? Ви зобов'язані. Згідно чого? Згідно закону про національну поліцію. Саме якої статті я зобов'язаний, якщо сказати? Сергій. Ну я вас слухаю, скажіть, згідно якої статті я вам зобов'язаний вам щось сказати про себе. Я знаю статтю 63, я можу свідчити, ну не давати свідчення проти себе, проти родичів своїх, ну. Правильно? Згідно статті Конституції України 63. Я вам вже пояснив, що ви порушуєте. Ви в свою чергу сказали, що ви сюди під'їхали. Правильно? Ну да. Ви ж не будете? Ні. Правильно? Ні. В зв'язку з тим, що ви зараз порушуєте право дорожнього руху. Ні, не я порушую, а в зв'язку з тим, що держателі доріг, власники доріг, не встановлюють відповідні дорожні знаки і не наносять відповідну дорожню розмітку. Оце вони порушують, оце вам треба написати рапорт. От коли встановите всі потрібні знаки, які водій щоб знав, от тоді ви будете виписувати мені. А так я кажу, що я нічого не порушив. Скажіть, будь ласка, товариш поліцейський, я мав право так рухатися, як я вам розказав? Ніхто вам не каже, що ви не мали так право рухатися. Все. Я міг знати, що сьогодні, 12 квітня, там стоїть знак 334.
Я міг про це знати? Могли. Звідки? Ну ви питаєте, могли чи ні? Ні, ну, я скажу вам сьогодні, розумієте? Я керуюсь транспортним засобом своїм, да? Я керуюся на даний час, в онлайн-режимі я керуюся, дивлюся на знаки, які встановлені. А які знаки колись, десь колись були встановлені, я про це не, ну, не знаю. Я не просто не хочу накаляти цю вашу обстановку. Та ви можете накаляти, ну, я ж скажу просто, ну. Я вам скажу так. Як скажіть мені так. Ви чекаєте людину, яка вам принесе документи, так? Ну, так, вона є мої документи. Так. Тоді я хочу переконатися, що ви зараз перебуваєте в автомобілі власному. А якщо не власному? Ну, я в мене ось хочу, хоча б ви маєте уявлення. Ну, дивіться, в мене от є ключі, як мінімум я вже їм керую, бачите? Скажіть номерні знаки автомобіля. Автомобіля? Так. Ну, в тому, я не пам'ятаю. У мене їх багато, я не пам'ятаю. Mm. Я зобов'язаний запам'ятати свої номерні знаки? Ну, для людини, у якої немає при собі реєстраційного документа на транспортний засіб. Товариш поліцейський, я маю 4 автомобіля. Так. Я не пам'ятаю жодного знаку свого автомобіля. Mm. Не пам'ятаю. Які на мене оформлені, а ще на яких я керую, ну, не оформлені на мене. Ну. Дивіться. Дивлюся. Тоді як особа, яка вчиняє адміністративне порушення, я не вчиняю. І не має при собі. Підіжіть, товариш поліцейський, ви констатуєте факт, що я вчиняю адміністративне правопорушення. Так. Наше не було розгляду справи. Я вважаю, що у вас є упередження ставлення, що стосовно до мене. Це ваша думка. Я прошу, так, щоб ви. Я не маю до вас довіри, скажімо так. Ссилаючись на те, що у нас був з вами неоднократно були конфлікти. Дальше, ты представься. Ты первый должен представиться. Давай. Полиция, удостоверение. Где защек? Громадяни. За що где? Шановний. Проводите зараз. Якщо за що где? Не пред'явите. Забери руку від мене. Йдіть на 3 метри. Що ви ставите? Будете тримати копію пустити? Да. Да, копія отримана. Я не вас питаю. Мої дані там. Товариш поліцейський, якщо ваше удостоверення? Я вже представляю. Ні, представтесь, пожалуйста. Я вже представляю. 18 пункт 3. Закон про національну поліцію, що так говорить? Та ви не уєдете, слушай, так ти не уєдеш, ну. Де ви порушували всі закони України, я бачу, що ви маєте до мене упереджене ставлення, я прошу, просто, може іншого екіпаж сюди визвати, чи що, ну, для... Я просто не розумію, що ви в мене хочете, ви хочете які номери автомобіля, тому ви можете вийти подивитися, ну. Тим більше ви знаєте, що я керую цим даним транспортним засобом, я їжджу постійно. Представилося Сергій. А ви не знаєте, як мене звати, чи що? Ні, не знаю. Врет. Я б даже сказал, пиздит. Нарушники засідної надії. Громадяни, є сказуватися. Родіон Сергій Іванович, дальше, ти представся. А, не знаєте, все, я вам дуже вдячний, що ви не знаєте, як мене звати. А що, у вас повинні всі знати? Ні, мене не повинні всі знати. Ну так чому у вас таке думки? Просто ми просто з вами спілкувалися. Тоді, коли ви людина, що якоби їхала без непристебнута, ви на неї наділи наручники і побили неї. Сри. Що ти робиш, ти? Придурок, почухай мені ногу лучше. Що ти робиш, бля? Підніміть руки. Та подожди. Що ти робиш, бля? Ото ти безбашений, я тобі говорю. Сри, визви мені скору лучше, блядь, уїбали вон дубцю, гоп. І зараз не являєтесь на суд. Чого ви не являєтесь на суд? Чи вас не викликають? 27 квітня опять буде судове засідання. Чого ви не являєтесь? Я не знаю цього. А ви не знаєте цього? Ну я вам точно дам інформацію, коли буде судове засідання. Дуже хотілося б вас там побачити на судовому засіданні. Я хочу побачити, побачити. Я зрозумів. Якщо ви хочете, можете спілкуватися з моїм напарником, якщо у вас таке упереджене ставлення, вважаєте в мене. То я не бачу, що ви від мене. Я не зрозумів, що ви від мене хочете. Ви мене питаєте, які в мене номери. Я вам кажу, що я не пам'ятаю, які в мене номера. Що ви далі від мене хочете? Я кажу, що якщо ви кажете, що знак там стоїть, я вам вірю. Все, знак стоїть, я вірю в поліцію. Я навіть не буду просити у вас відео, я вам довіряю. Ну я не можу рухатися, розумієте? Я не можу зараз за вас транспортний засіб. Піде людина, я зразу з документами, бо зараз я почну рухатися, ви скажете опа, а ви без документів рухались. Я вже вас пишу, у вас немає при собі реєстраційних документів. Так. Немає. Немає посвідчення водія. Немає. Немає. Документ, який посвідчує особу, також немає. Ні, нема. Немає. В зв'язку з цим. Да. Як особа, яка вчиняє адміністративне правопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху. Я зобов'язаний перевірити. Згідно статті 32 закону про національну поліцію. Встановити вашу особу. Ну. І
Тому зараз я добровільно вам пропоную представитися. А якщо я не буду, подождіть, ви мені погрожуєте чи що? Чи якось якісь нас ультимати? А якщо я не буду добровільно, ну? Ви будете мене бити чи що? Чи на кайданки одягати, як ви вмієте, чи що? Шановний, я вам поясню. Вам поясню. Не дуже мені зрозуміло. Все добре. Все добре, воно людина представляється. А ми знаємо. Ну ви знаєте, товариш поліцейський, мене? Так. Ну бачите, ви кажете, що не знаєте. Бо то каже... Напарник вас знає, я вас не знаю. Я зрозумів. А от людина прийшла. Ви згодні, що ви порушили. Почекай. Це людина підійшла, так? Це ваша, ну, ви да. Їхаєте. Сидіть. Я ж винувачу, у вас банк приніс. Все, сидіть. Я зрозумів. Ви ті людину чекали? Да, все. Да, мене чекав. Все. Навіщо вам? Я вже пояснив. Я порушу? Я вже вам поясню. А що? Ну. Я ж об'яснив, що я не порушив. Що це не порушив не я, це порушив. Оце до Сухомлина можете піти, до Сухомлина. Хай поставить знаки всі. Правильно, який має бути в цьому Сергій, городі. Да. Я вам пояснив, да. Чим я керуючись і на основі яких статей. Ну якої статті? Виконуйте свій обов'язок і ваші слова, які ви раніше сказали, що прийде людина і принесе документи. Це ваші слова чи ні? Я бачу, ви то ведете... це не ця людина. Я бачу, ви ведете фестацію, так? Ну так, да, ви не ведете. А ви ведете? Я веду. А чого ви мене попередили? Подивіться. Товариш Вовк, а чого ви мене не попередили? Є закон про національну поліцію. Стаття 31, стаття 40, де сказано, що ви маєте... Я принесе вам документи. Та що, ця людина чи що? Я спитав у вас, це ця людина? Ні, це не ця людина. Ця людина взагалі гражданин Америки. Так. Ну. Доброго дня. Ви знаєте цю людину, яка сидить з вами? Поліцьку. Так, знаю. І як ви її знаєте? Під яким ім'ям? Що? Під яким ім'ям ви знаєте? Сергій. Сергій, фамілію ви знаєте його? Знаю. Яка його фамілія? Я должен це казати? Ні, я питаю, це ваше право. Якщо він сам не хоче казати, то що я маю? Ні, казати? Я просто питаю, ви знаєте чи ні? Знаю фамілію. В чому проблема? Та до того, що і ви знаєте мою фамілію, просто я ви щось... Я фамілію не знаю. А, ви не знаєте мою фамілію? Я не знаю. Блін, як говорив ваш замначальника, замначальника управління патрульної поліції в місті Житомирі, начальник відділу моніторинга, ваша фамілія слишком звісна. Бачите, а ви не знаєте мене. Начальство знає, а ви не знаєте. Як ми це не так? Знаємо. Блін. Ну, тоді Родіонов Сергій. Звучить неплохо. В Ютубі знайдете себе там. Там про вас будуть два ролики, кстати. Ще старий вийде. Як з батькою? Іванович. Фамілія правильна. Автомобіль зараз ровно на вас, так? Так. Сергій, я вас слухаю. Скажіть, будь ласка, ще таку інформацію, що там місяць рік народження. Ви що зараз пробуваєте? Дивіться, ми ось перевірили ваш автомобіль, ну, який ви сказали, ну, і номерів, яких ви не знаєте. Ну. Дійсно, я не кажу там, що я не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаєте. Так. Дійсно, зареєстровано на Родіонова Сергія Івановича. Угу. І в зв'язку з тим, що у вас при собі ви не пред'являєте документів ніяких. Ну. Хочу перевірити, чи дійсно це ви. Ну, 24.09.85. Якого? 85. Я зрозумів. Так і є. Да, все. Дивіться, Сергій Іванович. Я так розумію, у вас документи вам не принесли? Піднесли? Дивіться. Дивлюсь. Коли будете усувати правопорушення, угу, рекомендую вам мати присутнього водія, реєстраційні документи, страхові поліси. Товариш поліцейський, я вам рекомендую написати рапорт, щоб згідно правил дорожнього руху установили всі відповідні знаки, які мають бути. На всіх виїздах мають бути дублюватися всі знаки, які забороняють зупинку, розумієте? Бо це добре, що це ви до мене під'їхали. А щоб до якоїсь іншої людини, я думаю, що ви написали просто її штраф, не розбираючись в даній ситуації. І людина би, яка була фактично була невинна, з вами зразу стала би вина. А далі би були б суди, на які ви б не з'являлися. Ви ще забули додати, що це ваша суб'єктивна думка, так?
Ні, дивіться. Товариш поліцейський, скажіть, так, згідно чинного законодавства, тут має дублюватися знак 334, який ви кажете, стоїть на початку вулиці чи на перехресті? Я так не зрозумів, де він там стоїть. Ну не в тому суть. Я зрозумів, не в тому суть, де він там стоїть. Тут має дублюватися чи ні? Згідно правил дорожнього руху. Згідно своїх функціональних обов'язків, я знаю повну дію цього знаку і знаю, що відповідаєте під порушення правил дорожнього. Товариш поліцейський, цей знак має про утримання має дорожніх знаків, ну, встановлення, це не мої мої функції, розумієте? А чиї ж це функції? Ви маєте писати рапорти, щоб... Рапорти не переживайте, вони пишуться. Ну так яка це не ваша? Ви маєте... Те, що звертають увагу на них, це вже не наше питання, розумієте це? А чиї це питання? То у вас, виходить, ви таки можете водітелів нахібати, штрафувати, а держателі дорог, на які йдуть наші налоги, що ми платимо за топливо, вам до цього немає різниці, так? А думаєте, ми не платимо налоги, так? Так я ж за вас не питаю, я кажу за себе. І за водіїв, які такі самі, як ми. Ну, звертайтеся в Верховну Раду. Я поняв. У вас є номер телефону Верховної Ради? У мене немає. Я зрозумів. Я можу їхати? Ви, звичайно, можете їхати, але коли у вас будуть при собі посвідчення водія та реєстраційні документи? Ну, це вже не стосується даної ситуації, коли вони мене будуть. Ні, ну це звичайно, але я маю на увазі, що... Я можу їхати на даний момент? Їхати? Так. Да. Ви хочете зараз їхати? Так, да, хочу зараз їхати. Можете їхати? Все, я вам подякую. До побачення. До побачення. Ну ты ещё не можешь.